З українських паспортів, можливо, приберуть дублювання даних російською. Про це повідомив мовний омбудсмен Тарас Кремінь. Громадяни сприйняли цю ініціативу по-різному. Хтось вважає, що це не на часі, інші ж кажуть, що це давно треба було зробити. Якої думки притримуються дніпряни? Нумо дізнаватись. Це дуже добра ідея, тому що ми живемо в Україні, і всі дані наші, приватні або будь-які, вони повинні лише українською мовою транслюватися. Ну, навіщо? У нас державна українська одна. Російська не потрібна. Не потрібна. Це дійсно, ну, державна мова, я можу так сказати. Тобто, пускай, да, буде державною мовою, документація повинна бути. Тобто, ну, розмовляти людям запрещати, я вважаю, що це нецілесообразно. Я думаю, що це слушна ініціатива, бо якщо ми вже воюємо з цією країною, я думаю, що треба викорінювати вже все, що нам нагадує, пов'язує з цією країною. Нічого в цьому якогось дивного не бачу. Ми живемо в нашій рідній країні, і якщо ми прибираємо з паспортів російськомовні слова, то це в цьому немає нічого поганого. Я думаю, що це гарна ідея, бо треба переходити на українську мову взагалі. Я теж це намагаюся робити. Ви самі з Харкова приїхали, це дуже важко. От. Тому що і дітям потрібно казати вже на українській мові. І я, наприклад, хочу, щоб взагалі російської мови ніде не було, навіть в паспортах. Я вважаю, що ми живемо в Україні, тому ми повинні спілкуватися українською мовою, і всі документи повинні мати українську основу. Це особливо моя думка. Україна, вона єдина, повинна бути на державній мові. Навіщо нам дублювання російської? Я так вважаю, що ми, українці, повинні йти в Європу. На мою думку, це правильне рішення, я вважаю так. Чого? Тому що все ж таки ми живемо в Україні, та на мою думку, це важливо. Це адекватно, нема потреби дублювати іншою мовою. Ну, англійською буде адекватно, бо це міжнародна мова.